Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В російському Білгороді прогриміло декілька потужних вибухів. Є вірогідність, що це були звуки від запуску ракет по Харкову. Декілька вибухів прогриміли у місті після запуску ракет С-300 по Харкову, який знаходиться недалеко від Білгорода. Відео з вибухами публікують місцеві жителі. Повідомляється про 9 потужних вибухів. В той же час партизанські телеграм-канали зазначають, що якраз ці звуки – це удар по місцях розташування російських пускових установок. Цікавий той факт, що декілька днів тому стало відомо, що словацькі винищувачі Міг-29, які Україна отримала минулого тижня, вже захищають Харків. Про це заявила віце-спікер Верховної Ради України Олена Кондратюк, виступаючи в словацькому парламенті. «Від імені всіх українців, чиє життя захищає авіація, я вам дуже вдячна», – заявила вона словацьким депутатам. Також Кондратюк подякувала Словаччині і за решту допомоги, яку отримала Україна, гуманітарні вантажі, зброю, підтримку на міжнародному рівні. Це не звичайні радянські міги, а модернізовані під стандарти НАТО, що дає змогу використовувати натівські ракети і робити ці винищувачі більш смертоносні. Від Білгорода до Харківської області 30 кілометрів. Не виключено, що українська авіація тепер буде утюжити у відповідь терористів, які обстрілюють Харків комплексами С-300. Що ж, літаки Міг-29, які Україна отримує від міжнародних партнерів, лише частково посилять спроможності сил оборони. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Все залежить від того, яка у літака радіолокаційна станція і озброєння, яке він може нести під крилами, керовані авіаційні ракети, крилаті ракети, бомби тощо. Ці літаки Міг-29, польські і словацькі, це безумовно посилить дещо наші спроможності, але нічого з цього, що я перерахував, там немає ні бортового радару, ні сучасних ракет там не поставиш, зазначив Ігнат. За його словами, ці літаки потребують глибокої модернізації, замінити нам треба буде дуже багато, і основне – це озброєння і радар. Там модернізовано дещо в системи зв'язку, систему свій-чужий, GPS, навігацію. В умовах мирного часу така модернізація для полегшення виконання бойових завдань в країнах НАТО, а із озброєння радара там нічого немає. Тому потрібно розуміти, що нам потрібні сучасні багатоцільові літаки, від яких залежить успіх у війні, підкреслив Ігнат. Нагадаємо, що Польща та Словаччина загалом планують передати Україні 33 літаки Міг-29. З них 20 Київ має отримати від Варшави, 13 – від Братислави. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!